живе в мені. Іншу дай цьотю рік Еммануїл зі мною. Твоє,
ти був гідним завжди, гідним ти будеш навіки, Яхве, гідним ти був, гідним завжди, гідним ти будеш навіки, Яхве, гідним ти був, гідним завжди, гідним ти був.
Господь – то мій пастир. Тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене. На тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє. Провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. А я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, вибачайте, произошла технічна неполадка. Часики потикали, і мене винесло із інтернету. Неожиданно совершенно викинуло із чата і винесло із інтернету. Поэтому пришлось переподключаться. Но нічого, все хорошо, слава Богу, я здесь. Эфир продолжается, и мы будем с вами молиться. Будем молиться за Украину. Будем продолжать прорываться. Будем продолжать ходатайствовать перед Господом. Аминь. Слава Богу, друзья. Я благодарен каждому из вас за то, что вы здесь, за то, что вы пришли сюда, за то, что вы верны нашему служению, за то, что вы не опускаете руки, мы не опускаем руки, аминь. И мы продолжаем молиться. Давайте я сейчас вас всех приветствую. Сейчас я подивлюсь, кто у нас тут есть. И всех вас приветствую. Маргарита, витаю вас, слава Богу, шалом. Витаю Валентину. Сколько нас уже? 46, слава Богу. Еще одна Валентина, витаю вас. Витаю Татьяну Ревко. Таисия, витаю вас, слава Богу. Светлана, витаю вас. Витаю Лариса Зоренко, витаю вас, вашего человека, витаю. Юлия, витаю. Лариса Ивановна, витаю вас. Витаю Зину, Яна, витаю вас. Витаю Веру. Валентина, витаю вас. Витаю Ирину, еще одна Валентина. Витаю вас, слава Богу. Катерина, витаю вас. Василий Левицкий, брат, витаю, слава Богу. Валентина из Донецка, витаю вас. Михайло, витаю вас. София, витаю вас, слава Богу. Григорий, витаю, брат, слава Богу. Светлана, витаю вас, аминь, слава Богу за все. Полина, витаю вас. Аминь, обязательно мы это сегодня сделаем. Поздравим Лену. Я надеюсь, что Лена у нас сегодня будет на эфире. Да, мы ее сегодня все поздравляли у нас в чате нашем церковном. Я ей звонил. Думаю, поздравим и здесь. Галина, витаю вас. Лариса Хрименко, слава Богу, витаю. Манана, витаю. Михаил Суренович, витаю вас. Алла, витаю вас. Лариса, аминь. Витаю вас, Татьяна, слава Богу. Олена, витаю вас. Сестра Галина, витаю вас. Лариса Карвацкая, витаю вас. Рая, витаю. Наталья, витаю. Слава Богу. Шалом, Григорий. Аллилуйя. Татьяна, витаю. Аминь. Артем, витаю. Виктория, витаю. Михаил Ахрименко, витаю. Наш звукооператор прекрасный.
церкви. Слава Богу! Вітаю всіх вас, друзі, ще раз і ще раз. І ми починаємо молитися Богу. Давайте ми з вами спочатку помолимося, як обычно ми все це робимо, за Ізраїль. І протягнемо свої руки і скажемо: Отець Небесний, ми дякуємо тобі за те, що ти тут, за те, що ти слышиш нас. І ми дякуємо тобі, Боже, за те, що ти любиш свой народ. Ти любиш євреїв, у тебе є план для Ізраїля. 100% я в цьому уверен, я це знаю. У тебе є план для твоєго народу. Дьявол ненавидить євреїв, Бог любить євреїв. Бог создав этот народ из чрева Авраама, создав себе народ. І этот народ благословенный народ, и Бог сказал, кто будет его благословлять, будет сам благословен. Мы любим евреев, и мы благословляем евреев. Аллилуйя! И мы благословляем государство Израиль, и мы благословляем Иерусалим. И мы просим мира Иерусалиму. Отец Небесный, ты слышишь наши молитвы? Мы просим мира Иерусалиму. Мы просим мира Израилю. Мы просим тебя, Господь, дай перемогу Ізраїлю, дай перемогу своєму народу. Пусть Ізраїль переможе всіх своїх ворогів. Пусть Ізраїль наведе порядок в секторі Газа. Господи, ми молимося тебе. Пусть всі заложники, всі ізраїльтяни, хто зараз знаходиться, до сих пор ці 19 чоловік знаходяться в лапах у террористов Хамаса. Мы молимся тебе, Отец Небесный, чтобы всех этих людей отпустили. Мы молимся за свободу для каждого заложника во имя Иисуса Христа. Боже, благослови Израиль, и пусть придет мир в Израиль, пусть придет мир евреям, пусть придет мир в Иерусалим во имя Иисуса Христа. Мы благословляем нашу родную землю, мы благословляем Украину. Мы благодарим тебя, Господь, за то, что как евреям, как Израилю ты дал, Господь, свою землю. 3000 лет они владеют уже этой землей. Ты дал Украину, ты дал эту землю народу Украины. И эта земля принадлежит украинцам. И никто не может выгнать украинцев с этой земли. И мы провозглашаем во имя Иисуса Христа, что украинская земля, она принадлежит украинцам, и она всегда будет принадлежать украинцам, она всегда, эта земля всегда будет Украина, и все временно оккупированные территории, они вернутся в Украину, и это все и сейчас является Украиной, как бы там расисты не придумывали, чтобы они там себе на бумаге не присоединяли, все это Украина была, есть и будет. И, Отец Небесный, мы провозглашаем, давайте скажем вместе все, у нас же молитва согласия, давайте скажем: Отец Небесный, мы соглашаемся, все вместе, мы соглашаемся, молитвой согласия. В твоем слове написано, где двое или трое соберутся во имя мое, там я буду посреди вас. И мы верим, Господь, что ты здесь. Ты сказал, если двое или трое согласятся просить о чем-либо, будет ответ. Нас здесь больше, чем двое или трое. Мы соглашаемся вместе. Мы соглашаемся просить тебя, Отец, за нашу землю, за освобождение нашей земли. Мы соглашаемся, Господь, и мы просим тебя, Боже, пусть, Господь, все временно оккупированные территории, все захваченные города и села, все захваченные расистами регионы вернутся в Украину, вернутся в состав Украины. Мы провозглашаем, что все это украинская земля. Мы провозглашаем освобождение всех временно оккупированных территорий Украины во имя Иисуса Христа. Мы провозглашаем, пусть враги наши убираются геть с Украины. Во имя Иисуса мы провозглашаем, что Украина суверенная страна, что Украина независимое государство. И Украина вернется к своим границам, границам 1900,
91 года мы провозглашаем, что каждый регион, который сейчас захвачен врагом, будет освобожден. Господи, это есть в нашем сердце. Господи, и мы всем сердцем и всей душой взываем Тебя, Господь, за Украину, за нашу страну, за свободу нашего государства, за свободу нашего народа, Отец. Мы взываем Тебя, Господь, это в нашем сердце. Я знаю, Господь, что Ты имеешь сердце. Твое сердце, оно намного более любящее, чем наше. Если мы переживаем за нашу страну, то Ты переживаешь за нее еще больше. Я это знаю, Господь. И Ты тоже переживаешь, Господь, за все эти регионы, чтобы они были освобождены. И мы провозглашаем, Господь, во имя Иисуса Христа, что Донбасс – это Украина. Просто провозглашаем это сейчас в духовный и физический мир, что Донбасс – это Украина, что Донецк – это Украина, что Луганск – это Украина. И нету никакой ДНР, ЛНР. Есть Донецкая область Украины, есть Луганская область Украины. Мы провозглашаем, что Мариуполь – это Украина. Прекрасный город на море, на Азовском. Я там несколько раз был, и мы там отдыхали и служили, и чудесно проводили время. И ужасно, во что сейчас рашисты превратили его. И мы знаем, в своем сердце имеем веру, что однажды этот город будет полностью освобожден во имя Иисуса Христа. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Мелитополь будет освобожден, и Мелитополь – это Украина. Мы провозглашаем во имя Иисуса. Мы провозглашаем, что Запорожская область – это Украина, и Крым – это Украина. Мы провозглашаем во имя Иисуса Христа, Отец Небесный. Господи, провозглашаем, что над каждым регионом, который сейчас оккупирован, будет поднят украинский прапор во имя Иисуса Христа, Господь. Мы это провозглашаем. Господь всемогущий Бог, провозглашаем это. Слава Тебе, Господь, слава Тебе и хвала, Отец, всемогущий Бог. И Господь всемогущий, великий, всемогущий Бог, Отец Небесный, мы провозглашаем, Господь, во имя Иисуса Христа, что Твоя воля для нас и для нашего народа есть мир. Слава Тебе, Господь, и хвала. Отец, мы провозглашаем во имя Иисуса Христа, Господь. Боже, провозглашаем полную победу Украины, Отец. Полную победу во имя Иисуса Христа. Украины в этой войне. И провозглашаем полное поражение наших врагов. Во имя Иисуса Христа, Отец. Мы провозглашаем во имя Иисуса Христа, Отец, что наши враги, они будут разбегаться, как тараканы, во все стороны. Мы провозглашаем, Господи, благословение над нашей армией, над воинами ЗСУ, Господь, над сбройными силами Украины. И мы, Боже, благодарим Тебя за то, что Ты даешь нашим воинам такую сверхъестественную силу, Господь, что то, Господь, слово, то обетование, которое в Ветхом Завете написано, Господь, Бог мой, оно сбывается, оно исполняется на них по нашей молитве, где написано, один из вас прогонит 100, 100 из вас прогонит 1000, 1000 из вас прогонит тьму во имя Иисуса Христа. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за то, что Твоя воля, она благая, угодная и совершенная для нас и для нашего народа во имя Иисуса Христа. Слава Тебе, Господь, и хвала. Слава Тебе, Господь, и хвала. Мы благодарим Тебя, Отец Небесный, за то, что, Господь, Твоя воля для нашего народа есть мир. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Твоя воля для нашего народа есть полная, Господь, и безоговорочная, Господь, однозначная, Господь, перемога. Перемога, Господь, и мы увидим ее, Господь. Мы увидим, Господь, перемогу во имя Иисуса Христа. И мы увидим, Господь, как, Господь, наши враги будут разбегаться. Мы увидим, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы увидим, Господь, как наша страна придет к границам 1991 года. Отец, слава Тебе и хвала. Господи, мы увидим, Отец,
Господи, мы увидим свободу и независимость нашей страны. Мы увидим перемены, Господь. Мы увидим, Отец, наши воины сражаются сейчас за нашу страну, Господи. Боже, помоги нам, Боже, чтобы в нашей стране, Господь, чтобы нашему народу не было стыдно перед нашими воинами, когда наши воины вернутся во имя Иисуса Христа. Аллилуйя! Господь, слава Тебе и хвала, великий всемогущий Бог! Я благодарю Тебя, Отец, великий всемогущий Бог! Благодарю Тебя, Господь, за то, что воля Твоя для нас есть независимость, за то, что воля Твоя, Господь, есть, Господь, для нас единство. Ты хочешь, чтобы наш народ был в единстве. Пусть никто не сможет никогда нас разделить, Отец. Никто никогда пусть не сможет нас разделить. Пусть только к врагам к нашим, Господь, приходит разделение. А, Господи, и пусть, Отец, наш народ сплочается, Господь, и пусть, Господь, наш народ объединяется, Отец. И, Отец, у нас есть враги внешние, есть враги внутренние, Господь. Наши внутренние враги – это прежде всего всякие коллаборанты, всякие, Господь, люди, которые тут ждут, ждуны всякие, которые любят русский мир. Удачно они, прячутся. Кто-то прячется за властью, кто-то прячется за какими-то своими должностями. И непонятно сейчас, кто есть кто до конца. Мы хотим, Господь, чтобы Ты помог, Боже, чтобы пришел Твой свет, Отец, чтобы пришла Твоя правда, Господь, и чтобы, Господи, в это тяжелое время, в это время войны, Господь, вся правда, Господь, она стала всплывать наружу, потому что, Господь, мы хотим, Отец, полностью измениться, чтобы наша страна полностью изменилась, Отец, во имя Иисуса Христа. Боже, нам, Господь, мы видим постоянно, я у себя в телеграм-канале подписан на разные силовые телеграм-каналы, там на СБУ, я вижу, что постоянно кого-то арестовывают, находят каких-то людей, которые сдают позиции, которые там сотрудничают с расистами за деньги. Какой позор! И еще хуже, когда люди во власти и, может быть, работают на врагов. И это ужасно. Я прошу Тебя, Господь, пусть все это будет разоблачено, пусть это будет освобождено, Господь, все полностью, Господь. Пусть, Отец, действительно хорошие люди, люди, которые действительно достойны занимать, Господь, места во власти, придут во власть во имя Иисуса Христа. Люди, которые будут действительно жить для народа, люди, которые любят Украину, люди, у которых сердце сжимается за народ Украины. Не те, которые берут хабари, не те, которые себе в карман кладут постоянно. Господи, пусть будут у власти. А пусть приходят, Господь, хорошие люди, которые действительно любят свой народ, любят Украину. Отец, чтобы, Господь, наши воины, когда с перемогой вернутся домой, пусть они увидят, что эта страна, за которую они сражались, проливали за нее кровь, что она действительно достойна этих жертв, которые они приносили. Люди многие принесли в жертву себя ради этой страны. Сколько погибло людей, сколько погибло воинов на фронте, Господи. Пусть Господь будет связан полностью в нашей стране. Дух коррупции и дух воровства, Господь, и дух мамоны. И убери, Господь, убери всех, Господь, из власти. Пусть они будут выявлены, разоблачены. Пусть они, Господь, просто будут удалены от власти. Все, Господь, кто обманывают, Господь, все нечестивые люди, которые пробрались во власть, пусть будут удалены, Господь, из власти, убраны.
Люстрация нам нужна, Господь, полная во имя Иисуса Христа. Пусть действительно, как Анна вот пишет хорошо, пусть к власти придут действительно непорочные, посвященные люди во имя Иисуса Христа. Пусть так будет действительно. Это есть в наших сердцах, мы об этом постоянно думаем, мы это все видим. И мы хотим видеть нашу страну, чтобы наша страна поднялась, чтобы наша страна изменилась, чтобы наша страна стала преуспевать, процветать. И пусть придет в нашу страну и физический подъем, материальный, вырастут и зарплаты, не цены, зарплаты пусть вырастут. Господи, порядок пусть придет в страну. И пусть, Господь, придет также духовное пробуждение в нашу страну, духовное пробуждение в наш народ, Господь. Церкви пусть будут наполняться людьми, пусть придет духовный голод, Отец. Пусть люди будут жаждать Господа, пусть люди будут жаждать Тебя, пусть люди будут жаждать Твоего Слова. Пусть наша страна, наш народ начнет строить свою жизнь по Слову Божьему. Слово Божье пусть будет фундаментом для нашего народа, для нашей страны, для нашей государственности, Господь. Подними нашу страну, пробуди наш народ, Господь, к покаянию и к духовному возрождению во имя Иисуса Христа, Отец. Аминь. Слава Тебе и хвала. Аллилуйя. Друзья мои, и еще продолжим немножко молиться. Я верю, что Бог поднимет Украину. У меня постоянно на слуху, вот постоянно крутится в голове это пророчество от Синди Джекобс 2013, если не ошибаюсь, или 2012 года, я уже не помню, где она сказала на конференции в Сингапуре украинскому миссионеру, она стала пророчествовать, она сказала, что Бог благословляет Украину, она сказала, что Бог сделает Украину сильной, и Бог прославит Украину, и что Бог сделает Украину, что она будет житницей, она будет кормить хлебом, я в это верю. Это просто запечатлелось в моем сердце, это пророческое слово. И я живу верой, что это все воплотится, и мы это увидим своими глазами, что Украина расцветет. И что Украина станет действительно духовной, не побоюсь этого слова, Украина, Киев станет духовной столицей Европы. Духовной столицей Европы. Господи, пусть в Украине действительно будет духовная жизнь. Действительно, в Киеве, Господь, пусть будет духовная столица Европы. И пусть Украина станет житницей хлеба и физического, и духовного, Господь. И, Отец, пусть люди действительно, Господь, духовно пробудятся. И люди во власти, которые они духовно пробудятся. И президент, и все люди, которые находятся при власти, все, кабинет министров, кто там, Верховная Рада, все чиновники разные на местах, пусть будут строить свою жизнь по Слову Божьему. Аминь, аминь, Анна. Вот Анна опять пишет. Дух богоискания на народ Украины. Мы призываем дух богоискания, страх от Господа на всех воров и казнокрадов. Прегради им путь, Господь. Аминь. Прегради им пути, Господь, обкрадывания народа и армии. Да. И пусть они убоятся всех, кто обкрадывает народ. Убоятся страхом великим во имя Иисуса Христа. Все ждуны, все коллаборанты, все негодяи, все воры. Пусть убоятся страхом великим во имя Иисуса Христа. И пусть наша страна, Господь, изменится. Мы ожидаем этих перемен. Мы ожидаем этих перемен. Аллилуйя. Ну вот, наконец, пришла Люда. Слава Богу. Сейчас она улыбнется. Вот она улыбается уже. И Боря уже улыбается. Хорошо. У них сегодня был нелегкий трудовой день. Но они все равно с нами сегодня. И они будут продолжать эту молитву. Поэтому вы, пожалуйста, пишите ваши молитвенные просьбы. И они за вас помолятся. Аминь. За тобою піду, куди бажаєш мене веди, і усе здійсню,
що до вірша скажеш ти. Моя радість тобі, своє життя я віддам тобі знов. Мої сльози і біль, все зцілила твоя любов. Мій Бог, скеля міцна, моя фортеця, славна стіна, спасіння моє, сила мого життя, тепер не боятимусь я. Мій Бог, скеля міцна, стіна скарбіння, шити броня, спасіння моє, твердиня моя, тепер не боятимусь я. За тобою піду, куди бажаєш мене веди, і усе здійсню, що до вірша скажеш ти. Моя радість тобі, своє життя я віддав тобі знов. Мої сльози і біль, все зцілила твоя любов. Мій Бог, скеля міцна, моя фортеця, незламна стіна, спасіння моє, сила мого життя, тепер не боятимусь я. Мій Бог, скеля міцна, стіна скарбіння, шити броня, спасіння моє, твердиня моя, тепер не боятимусь я. Лиш одного Господа я прошу, щоб мені споглядати його красу, його домі, щоб я пробув назавжди, сяйві слави Господа, між святих. Лиш одного Господа Бога прошу, щоб мені споглядати його красу, його домі, щоб я пробув назавжди, сяйві слави Господа, між святих. За тобою піду, куди бажаєш мене веди, і усе здійсню, що до вірш скажеш ти. За тобою піду, і усе здійсню, що до вірш і скажеш ти. Вітаємо вас, вітаємо на вечірньому етері продовження нашої молитви. Алілуя. І ми дякуємо тобі, Господи, слухала Костянтина Косячкова, і як приємно, що вони переклали всі ті альбоми, які були в нього, коли ми виросли на цих, ну, разом з ним, він ще був такий молодесенький, в 90-х, і його ці всі альбоми, які дійсно... Бог через нього торкається серце. Я дякую тобі, Господи, за те, що переклали українською, за те, що звучить українською. Мені, навіть якщо я вже навіть чую російською мову прославлення, мені, знаєте, такий от тригер такий, можливо, і неправильно, але дуже сильно реагую і не слухаю російське навіть прославлення. Я дякую тобі, Господи, во ім'я Ісуса Христа, за те, що ти, Боже мій, за те, що ти, Господи, просто підіймаєш всіх українців во ім'я Ісуса. Слава тобі і честь і хвала. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти, Боже мій, ти є наша скала нашого спасіння. Я дякую тобі, Господи, за те, що ми уповаємо на тебе. І весь світ зараз говорить, що Україна, вона повинна стояти і оборонятися. А ми говоримо, Божий наступ во ім'я Ісуса. Не оборона, а Божий наступ. Тому що Господь іде попереду нас во ім'я Ісуса. Слава тобі і честь і хвала, Господи. Ми дякуємо тобі, Господи, во ім'я Ісуса Христа, за те, що ти, Боже мій, ти змінюєш все. Коли приходить Бог, все змінюється. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти подихом вуст своїх ти змітаєш і ти вбиваєш всю ту нечисть, яка прийшла на нашу землю. І я сьогодні прочитала, що в них расисти замінили
головнокомандуючи Воєнно-морського Чорноморського флоту і поставили головнокомандуючи північного, той, що був північного флоту, вони поставили зараз. І яке велике знаміння! І саме в Балтійському морі сьогодні загорівся їхній траулер. Тобто я не знаю, який, ну якийсь один із кораблів. Боже мій, десь біля Калінінграду. І я дякую тобі, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Сказано в Слові Божому, що 58-й псалом, ми по ньому молимось щоденно, що Господь великий мені вчинив, що я побачу падіння своїх ворогів. Алілуя. Ми дякуємо тобі, Господи, за кожного із нас во ім'я Ісуса Христа. Боже мій, ми благословляємо, Боже мій, ми благословляємо Україну на перемогу. Ми благословляємо всіх наших воїнів і ми призиваємо на них кров Ісуса Христа. І ми дякуємо тобі, Господи, за повне знищення російського воєнно-морського флоту. Повне знищення. Сьогодні він вступив якби в керівництво, і сьогодні ж був їхній корабель загорівся. Боже мій, і ми проголошуємо, це просто, знаєте, як знамення Господнє, хай сходить вогонь з неба, хай сходить цей вогонь поїдаючий на весь рашистський воєнно-морський флот в ім'я Ісуса. І ми проголошуємо, Господи, за те, що ти, Боже мій, так само, як знищив повністю весь всю армію фараонову, Боже мій, на очах у всього Ізраїля, на очах. Ти провів Ізраїль по дну моря, по суху ти провів, Боже мій, по суші, а потім на очах знищив. 58-й псалом говорить, ось Господь велике мені вчинив, що я побачу падіння своїх ворогів. Написала Лена Демченко і підводних човнів. Амінь. Повне знищення всього рашистського воєнно-морського флоту. Всього, Боже мій. Я дякую тобі, Господи. Вони там зараз всьому світу грозяться, і Україні грозяться, що вони по нас вистрілять тактичною ядерною зброєю. Але я молю тебе, Господи, хай та вся ядерна зброя, яка б вона не була, чи стратегічна чи тактична, хай вона вся прийде в них в негодність. Хай прийде вся в негодність во ім'я Ісуса. Боже мій, хай не буде тої ланцюгової реакції во ім'я Ісуса Христа. Боже мій, я проголошую, Господи, за те, що вся, сказано, що ви всі, що ви стрілами огненими, ви по озброєнні. Ходіть в жарі свого вогню і в стрілах огнених, які на нас посилаєте. Я проголошую, Господи, за те, що вся рашистська зброя, і це сказано, що буде з Божої руки, вся рашистська зброя, вона взривається на рашистських вогневих точках. Боже, повертається і поражає. Повертається і поражає. Слава тобі і честь і хвала, Господи. І я дякую тобі, Господи, за те, що ти, Боже мій, я молю тебе, Господь, за і ми проголошуємо повний обвал ринку нафти і газу на Росії. Хай горять всі їхні заводи по нафтопереробці во ім'я Ісуса Христа. Боже мій, хай горять, хай в них не буде свого палива во ім'я Ісуса Христа. Боже мій, не буде. Дякую. Не те, що їм торгувати буде. Я проголошую $20 за барель. Просто падіння ринку нафти. Хай їм не буде за що фінансувати цю війну во ім'я Ісуса. Слава тобі і честь і хвала, Господи. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти, Боже, ти даруєш нам перемогу. Ми не надіємося, американці обіцяли нас підтримати, говорять, ми вас не покинемо. Одне ляпання язиками. Боже мій, якби не ляпали язиками, а соблюдали те, що вони за що підписувались, коли Україну розбирали, то нас і війни не було би. Господи, я дякую тобі, Господь, во ім'я Ісуса Христа, за те, що ти, Боже мій, сказано, що той, хто надію складає на Господа, він не буде посоромлений навіки. Не буде посоромлений. Господи, ми дякуємо тобі, Господи, во ім'я Ісуса Христа, Боже мій, за повну перемогу України. Повну перемогу України. Не оборона, а наступ. Наступ від Бога во ім'я Ісуса. Давайте проголосимо 43 Ісаї.
Ми проголосимо на всіх наших воїнів. 43-й Ісаїв з першого вірша. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, що сформував тебе, о Ізраїлю, що створив тебе, Україна, що сформував тебе. Не бійся, бо я... Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я тебе, твоє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. І через річки не потоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся. І не буде палити тебе його полум'я. Бо я Господь, Бог твій, святий Ізраїлі, твій Спаситель. Бо я Господь, Бог твій, святий України. І ми проголошуємо, що не попалить. Не попалить во ім'я Ісуса. І я проголошую, Господи, за те, що падуть біля наших воїнів 1000 і 10 000 праворучених, до них же ніщо не дійде, тільки будуть дивитися своїми очима і бачити заплату безбожним. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти зберігаєш життя для кожного воїна. Ми призиваємо ангелів Божих, щоб вони стали навкруги нашої країни, Боже мій, на всіх кордонах, і щоб жодна ракета, жодна бомба, міна, жоден снаряд, він не перелетів через ці кордони во ім'я Ісуса. Слава тобі і честь і хвала, Господи. Ми дякуємо тобі, Господи, за те, що зімкніть просто ці щити. Ми призиваємо ангелів Божі, щоб зімкнули ці щити. Ми просто проголошуємо, Господи, цей Божий купол над Україною. І ми забороняємо духу смерті забирати наших співвітчизників іменем Ісуса Христа. Боже мій, ми проголошуємо, Господи, за те, що дух смерті не має права доторкуватись до наших захисників, тому що кров Ісуса, вона пролита за них іменем Ісуса Христа. Ми це проголошуємо. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ангел-губитель, він проходить мимо. Слава тобі і честь і хвала, Господи. Господи, ми дякуємо тобі, Господи, за кожного в ім'я Ісуса. І ми благословляємо весь народ Божий. Ми благословляємо народ Божий, який підіймає свої руки. Ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти підкріплюєш і даєш нам цю силу духа вірити в Божу перемогу в ім'я Ісуса. Алілуя. Ми дякуємо тобі, Господи, за кожного в ім'я Ісуса. Ми благословляємо всіх воїнів на Божу перемогу. І ми молимося, Господи, за те, щоб ти підкріпив їхній дух, Боже, в ім'я Ісуса. За те, щоб ти покрив кожного нашого воїна з собою, своєю броньою, якої ніхто не може пробити. Боже мій, слава тобі і честь і хвала, Господи. Ми дякуємо тобі, Господи, за кожного во ім'я Ісуса. Алілуя. Дякуємо тобі, Господи, за всіх наших воїнів. Там було на початку, було за воїнів молитви. Я благословляю, Господи, всі ті напрямки, де ворог біснується, де ворог особливо просто зараз... хочу почитати. Боже, я дякую тобі, Господи, за всі ті напрямки, Господи, де ти тримаєш свою руку над кожним нашим воїном в ім'я Ісуса. Слава тобі і честь і хвала, Господи. Ми благословляємо різні всіх племінників, Боже мій. Ми благословляємо Стаса, ми благословляємо Колю, Артема і Олега. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що вони повернуться додому з великою Божою перемогою. І я проголошую, що ця перемога, вона буде раптовою. Господи, навіть коли ніхто не сподівається, Господи, в ім'я Ісуса. Люди всі сподівалися на Залужного, і ми всі дуже любимо нашого генерала Залужного. Але, Господи, ми сподіваємось на Тебе. Ми сподіваємось на Тебе в ім'я Ісуса. Господи, я дякую Тобі, Господи, в ім'я Ісуса. Написала Надія. Щоб ми могли за час VR там скидати каби і фаби. На голову нас там мій син, молюся за його бригаду, за всю Україну, не помруть, але будуть жити і проголошують про діла Господні. Амінь. Амінь. Ми благословляємо сина Надії Дмитрук, і ми дякуємо тобі, Господи, за нього і за його побратимів. І ми молимося, Господи, во ім'я Ісуса Христа, за те, щоб жодна зброя, виготовлена проти тебе Україна, вона не мала успіху. Господи, я дякую тобі, Господь, як би ворог не біснувався, що би він не скидував. Але ми говоримо, Господь, що той, хто доторкується до дітей Божих, доторкується до десниці ока Божого. Господи, збережи кожного во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі і честь і хвала. Алілуя. Написала Анна Великописарівка із села і города Сумської області.
по 500 ударів. І я молю тебе, Господи, за всю Сумську область. Господи, покрий її. Покрий, Господи, покрий. Тому що вони вже, вони її обстрілюють денно і нічно во ім'я Ісуса. Але я молю тебе, Господь, хай буде твоя допомога і твоє звільнення. І твоє звільнення во ім'я Ісуса. Слава тобі і честь, і хвала, Боже, Господи. Боже, дай нам це необхідно для того, щоб нейтралізувати цю озвірівших орків, які обстрілюють села, обстрілюють міста Сумщини. Ми молимося, щоб твої суди зараз прийшли. Амінь, амінь. Хай прийде твої суди, Господи. Хай прийде на все те, на всю ту нечисть, яка прийшла на нашу землю во ім'я Ісуса Христа. Боже мій, і я дякую тобі, Господи. Сказано, що страшно впасти в руки Бога живого. І ми віддаємо тобі, Господи, Боже мій, розбирайся з ними во ім'я Ісуса. І так само, як ми молили 17 розділ Ісаї, 14 вірш, що вечір і на ранок, і ось жах, і на ранок вже не буде їх. На ранок їх вже не буде. Господи, я проголошую, що вечір і прийшов цей жах на стан ворога во ім'я Ісуса Христа, і на ранок їх не буде. Боже мій, я дякую тобі, і так буде. Так буде зі всіма нашими гнобителями, так буде зі всіма нашими тими, які прийшли до нас вкрасти, вбити і погубити. Алілуя. Прошу молитви за сина Максима. Ми благословляємо Максима іменем Ісуса Христа, його побратимів. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти, Господи, тримаєш руку над Максимом во ім'я Ісуса. Ми дякуємо тобі, Господи, за те, що твоя Божа допомога, Господи, у всіх його, куди б він не йшов і де б він не був во ім'я Ісуса. Також, Господи, я хочу помолитись за стан, Господи, духовний і психічний наших воїнів. Господи, підкріпи їх. Хай буде твоє підкріплення во ім'я Ісуса Христа для кожного. І я хочу, щоб вони просто бачили цю Божу допомогу і Божу руку там на фронті. Слава тобі і честь, і хвала. Благословляємо також Дениса Карвацького і його побратимів. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що твоя рука над ними іменем Ісуса Христа. Боже мій, ми благословляємо Василя Мартишича і Василя, чоловіка Оксани. І ми дякуємо тобі, Господи, за кожного, Господи, з них. Алілуя. Божу допомогу во ім'я Ісуса. Алілуя. Комісарцю пастора Леоніда, та Миколи, і Петра, а також Віктора. Молимося за кожного з них. Молимося за Олександра Рудика, за, хотів би сказати, з нашого ЛР, Господі. За Григорія Скурта і його побратимів, за кожного, хто зараз на зоні нашої уваги і наших молитв. Ми молимося, щоб знайшлися всі, хто пропали безвісти. Саша Волоконський, Віталік, сестри Валі, Володимир Боровик і інші. І ми дякуємо тобі, Господи, за кожного во ім'я Ісуса. Слава тобі, Господь. Ми благословляємо всіх наших капеланів іменем Ісуса Христа. Ми благословляємо Віктора Хомицького, його сина Віталія. Благословляємо Едіка Бикова, благословляємо Артема Корженівського, благословляємо Миколу Безуглого, благословляємо всіх, весь капеланський батальйон. І ми молимося, Господи, за те, щоб ти, Господи, перебував разом з ними. І щоб Слово Боже, воно берегло як їх, так і тих, для тих воїнів, які чують це Слово Боже во ім'я Ісуса. Слава тобі і честь, і хвала. Ми благословляємо також брат Сергій, щоб знайшовся сестри Валентини во ім'я Ісуса. Боже мій, ми дякуємо тобі, Господи, за кожного во ім'я Ісуса Христа. Лена написав, всі злодіяння Росії на Україну обрушиться на Росію за пролиття крові чоловічої, за розоріння, опустошення страни городів і всіх живущих. Авакумова 2:17. Амінь. Ми проголошуємо, що так воно і буде. Боже мій, що так воно і буде. Боже мій, і сказано, що той, хто сіє вітер, він пожне бурі. Ми проголошуємо бурю від Господа, ось буря від Господа, після якої гине нечистивий. Господи, ми дякуємо тобі, Господи, за те, що горять всі їхні аеродроми, за те, що всі, Господи,
всі літаки вони приходять в негодність, Боже мій, і всі горять всі їхні склади зі зброєю, всі рашистські, Господи. І я дякую тобі, Господи, за те, що ти просто вмішуєшся кардинально во ім'я Ісуса, змінюєш все повністю. Слава тобі і честь, і хвала, Боже мій. Помоліться охорона воїнів Олександра, Руслана, Леоніда, Олександра, Василя. Ми благословляємо іменем Ісуса Христа Олександра, Руслана, Леоніда, Олександра, Василя. Ми дякуємо тобі, Господи, за кожного із них, Боже, і ми благословляємо їх на Божий мир, Господи, во ім'я Ісуса, на Божу охорону. Ми благословляємо їх на Божу перемогу і Божий захист. Слава тобі і честь. Боже, захист і знаміння на кожного, хто зараз на фронті, на якій би лінії вони не були, на нульовій чи першому. Так же молиться за кожного, хто зараз в шпиталях, хто зараз на ложі болезні, щоб твоє сіли, твоя рука, Боже, твій захист було на кожному з них. Ми молимося за тих, хто зараз хворий, з нас, з кожного з вас, на наших дітей, наших близьких, рідних. Ми проголошуємо зцілення, ми проголошуємо силу спасіння, проголошуємо Божий захист, Боже забезпечення і твою руку, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо тебе, Господь, ми довіряємо тобі на всі 100% во ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Олексія Білоконного, його побратимів, Юрія, Руслана, Олександра, Івана, Романа, Ростислава, Ярослава, Валентина, Тараса, Євгенія, Анатолія, Миколу. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти, Господи, разом з ними во ім'я Ісуса, при вході і при виході. Благословляємо Тараса і благословляємо Валентина іменем Ісуса Христа. Боже, благословляємо кожного. Ми дякуємо тобі, Господи, за те, що всі наші воїни, вони повернуться додому живими і неушкодженими. Слава тобі і честь і хвала, Господи. І я молю тебе, Господь, за те, щоб кожен воїн, він був покритий твоїм просто Божими молитвами, щоб було за кого молити, щоб ти знайшов тих людей, які будуть молитися, щоб жоден воїн, він не залишився без цього Божого покриття. Слава тобі і честь і хвала, Господи. Ми дякуємо тобі, Господи. Будь ласка, ще молитви за моє зцілення. В лікарні Цукорбу 24, діти самі вдома, хворі. Господи, іменем Ісуса Христа, Боже мій, ми благословляємо Аллу. І ми молимося, Господи, і всі погоджуємося. Боже мій, оце цей цукор, Господи, височезний, Господи, нормалізуй. Нормалізація іменем Ісуса Христа. І ми дякуємо тобі, Господи, Боже мій, за те, що ти, Боже, разом з її дітьми, за те, що ти, Господи, зберігаєш цих дітей, і ти просто, твоя Божа охорона і твоє забезпечення на них во ім'я Ісуса. Алілуя. Також благословляємо Валентину іменем Ісуса Христа, Боже мій, благословляємо ваших дітей, ми благословляємо Лізу і Андрюшу, і ми дякуємо тобі, Господи, за Боже зцілення во ім'я Ісуса Христа, Боже мій, за Боже зцілення, алілуя, слава тобі, Господь. Ми молимося за здоров'я Артема, Марини, Матрони, Стаса, Володимира і Галиночки. І ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти, Боже, підкріплюєш їх во ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, ранами Ісуса вони зцілились. Боже зцілення на кожного. Алілуя. Ми благословляємо також Женечку. І ми дякуємо тобі, Господи, за твоє Боже зцілення на Жені. Слава тобі, Господи. Алілуя. Ми благословляємо сестру нашої Лени Яковчук, Зою. І ми забороняємо цьому духу раку іменем Ісуса Христа, ми просто зв'язуємо його. І ми говоримо, ранами Ісуса, Зоя, вона зцілилась. Господи, онови її нирки в ім'я Ісуса Христа, Боже мій. Ми дякуємо тобі, Господи, там, де вже виписали з лікарні, там, де вже нічого, ні хімії, нічого вони не роблять, Господи, ні операції. Боже мій, я молю тебе, Господи, ти вмішайся, твоє Боже зцілення, ранами Ісуса вона зцілилась, Боже спасіння на Зою во ім'я Ісуса, алілуя, слава тобі і честь і хвала, Боже, ми дякуємо тобі, Господи, за кожного. Ми благословляємо зараз також Лену Яковчук,
У неї сьогодні день народження, наша сестра у Христі, і ми благословляємо, хай Боже благовоління, воно буде на ній во ім'я Ісуса. Господи, Боже благовоління, слава Тобі і честь, і хвала, Господи. І хай Боже благовоління буде на кожному з вас. І Боже благовоління на Олександра Ступаку і на всій його родині, і також на всіх друзях, за яких ми молимося, за яких він молиться. Господи, слава Тобі, Господи. І ми дякуємо тобі, кожному з вас за те, що ви кожен раз з нами, що ви долучаєтесь, що ви ділитесь цим посиланням. І ми зараз проголошуємо на життя кожного з вас це Слово Боже, що ми живемо під покровом Всевишнього, під сінь Його покоїмося. І ми кажемо, охорона моя, твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він вирве з полону. Він вириває вже кожного з нас і кожних наших близьких і рідних. І всіх наших військовополонених з полону. Він пером, з морвиці згубний він вириває, він пером свій вкриє кожного з нас і під кримою заховаємося ми, щит та лук його, правда. Ми не боїмося страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що темрі виходять, ані морвиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від наших воїнів і 10 000 праворуч від них. До них же ніщо не дійде, тільки будуть дивитися своїми очима і заплату безбожним бачити. Бо Господа, охорону мою, Всевишню, ми вчинили за своє пристановище. Нас зло не спіткає. І до нашого будинку, і до наших будинків, і до позицій наших захисників, і до всієї нашої критичної інфраструктури вдар не наблизиться. Бо своїм ангелом він накаже про кожного із нас, що в нас піднімали на всіх дорогах наших, на руках вони понесуть нас, щоб надарив камінь ноги свої, на лева й на вужа ми наступаємо, левчука і крокодила ми топчемо. І Господь сказав, що бажало мене, то вас збережу, зроблю вас сильними. Бо ви знаєте ім'я моє, як будете мене кликати, я вам відповім, я з вами в недолі, я врятую вас і прославлю вас. І довгістю днів я насичу вас, і ви будете бачити спасіння моє. Також хочу помолитися ще за сина Людмили Білої. Я хочу помолитися за Олега, і я проголошую Боже, просто благословіння на ньому, на його сім'ї, на його родині, іменем Ісуса Христа, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, Боже мій. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ранами Ісуса Олег зцілився. Боже зцілення і Боже укріплення. І Господь збережи їх, Господи, на тій дорозі, куди вони будуть, як вони будуть їхати во ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо Тобі, Господи, за Твоє Боже устройство во ім'я Ісуса. Алілуя! Слава Тобі і честь, і хвала. Благословляємо кожного з вас, тому що ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами. І ми благословляємо вас на сон, на Божий захист, на Божу охорону. І кажемо, благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, да пребудуть усіма нами, і нашими сім'ями, і всім народом України. Амінь. Амінь з Господом. Той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесні очі мій, вселено і ти цар. Той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей, ти батько всіх людей, серед війни оберігаєш, і таємниці відкриваєш.
захищаєш, від негоди захищаєш, Ава, люби його.